Температура вночі по області мінус 2, плюс 3, у Хмельницькому близько 0 градусів, і в день по області 0, плюс 5, у Хмельницькому 1, 3 градуси тепла. І там надалі, впродовж 4 діб слідуючих, теж без особливих змін, теж без істотних опадів, дещо, правда, незначно знизиться температура нічна, а денна залишиться тих же 0, плюс 5 градусів.